Нам вдалося за тиждень зібрати більше ніж 200 мільйонів гривень. Я тому дякую всім нашим партнерам і взагалі всім українцям, які приєдналися до збору. Сьогодні там, я думаю, що Олег може більше розповісти інформацію, скільки це людей. Це мова йде про сотні тисяч людей, які доєдналися до збору. Сьогодні ми з вами присутні якраз на презентації цих кодів, які вдалося закупити завдяки збору. Чому вони дуже важливі? Тому що вони можуть проходити в будь-якій ситуації, навіть якщо це там територія затоплена, якщо там який ґрунт. І ці сюдоходи допомагають при евакуації людей, допомагають доставляти їжу, ліки, тобто досить в різних ситуаціях. Сьогодні ви також побачите, як вони працюють. Тому, що важливо, з перших годин після початку збору почалися переведення коштів на профільні міністерства для того, щоб все закуповувати необхідне. По ходу ми накопичили кошти і почали закуповувати таку техніку, яку ви сьогодні бачите. І швидка реакція бізнесу, швидка реакція всіх громадян, вона призвела до того, що сьогодні маємо більше ніж 200 мільйонів і допомагаємо нашим громадянам, які постраждали. Ми кожного разу бачимо цей феномен, коли українці єднаються навколо якоїсь общої справи. Цього разу ми збирали на допомогу по ліквідації наслідків теракту на Каховський ГЕС. Більше 320 тисяч українців долучилися до цього збору. Ми за 3 доби зібрали 90 мільйонів гривень. І ну, я бачу це єднання українців і розумію, що ну, дійсно ми не переможні. А ще цікава річ, більше 12 тисяч клієнтів перерахували останні гроші зі своїх рахунків. Я розумію, що у деякого можуть бути інші картки, але коли я бачу цифру 12 тисяч, я розумію, що напевно є ті, хто віддав дійсно останні. Саме ці болотоходи, вони обладнані для ДСНС необхідними речами. Тобто вони обладнані ношами, спеціальним інструментом для того, щоб можна було рятувати людей, які попали під завали чи десь не знаю, на воді, під водою. Більше за все ці ноші можна використовувати разом з гелікоптером. Вони можуть бути під'єднані до хроп і можна рятувати людину прямо з місця. Проблискові маячки, да, і гучномовець, рація – це те, що необхідно, щоб бути на зв'язку з цим загоном, щоб якось координувати свої дії. Також, як ви можете побачити, це повністю українська зборка, тобто всі запчастини, весь сервіс ми можемо надавати 24 години на добу, да, 7 днів на тиждень. Я думаю, що всі потрібно спробувати. Це неперевершений досвід. Так, дуже. Таке, ми просто по воді там їздили. По болотах, по камі. Тобто і для Херсону зараз це просто, і для, взагалі для області це 100% те, що потрібно. Потрібно прямо зараз.